Перед початком апаратного засідання мер міста привітав всіх енергетиків з професійним святом. Далі перейшли до обговорення роботи підприємств. Керівник Словміськводоканалу відзвітував, що за минулий тиждень було усунуто 17 поривів. Наразі завершують ремонтні роботи на водогонах міста, а саме на четвертому, через що водопостачання може бути відсутнім на верхніх поверхах будинків у мікрорайоні Артема. Воскресіння 23.00 були відключені 9, 6, 4 водовод у зв'язку з переключенням реконструкции на новые водоводы, то есть на новые участки водовода. Работы были закончены в 10 вечера, в час ночи был запущен 6-й водовод 4000, в 12 ночи был запущен 9-й водовод тоже по 4000. Поріг захворюваності на ГРЗ не перевищує норму, про це розповів представник санстанції. До того ж, триває щеплювальна програма проти грипу. В Славянске продолжается иммунизация населения против гриппа. Иммунизировано 167 человек, что составляет 65,7 от плана. Повідомлення про нарахування субсидій до містян надходять з затримкою. Про це розповів начальник УСЗН. Причина – постійні зміни у законодавстві. Міняються тарифи, міняється законодательство, міняються коефіцієнти. На основі всього цього, этой программы, которая в Киеве создана, и составляется вот это повідомлення. На октябрь оно было одно, на ноябрь оно другое. Наразі 12 тисяч мешканців багатоповерхівок чекають на повідомлення від УСЗН, у якому має бути вказана сума знижки на комунальні послуги. Для мешканців приватних будинків такі повідомлення дійсні з жовтня до квітня, а для жителів багатоповерхівок діє трохи інша система. А для жителів многоэтажек нове повідомлення має бути за ноябрь, тому що отопительний сезон у них почався. В октябрі було 15 днів отопительного сезону в многоэтажках. От тому повідомлення різні по сумі. Поки не надійшло нове повідомлення, платити потрібно за попереднім. Як зазначив начальник УСЗН, мешканці багатоповерхівок повідомлення мають отримати у перших числах січня. На даний момент з 51 тисячі домоволодінь субсидія оформлена на більш ніж 20 тисяч з них. І враховуючи тарифи, ця цифра зростатиме.